Озеро Куряче, лівий берег Дніпра. На вулиці плюс 35. І містян тут вдосталь. Кажуть, так рятуються від спеки. Утім, це небезпечно. Окрім того, що купатися у водоймах заборонено через воєнний стан, так мережу ще й шириться інформація про фекальне забруднення. Я звичайно хожу на Фрунзенський. Ну, а сьогодні вирішила сюди. Ще й будете ходити? Не знаю навіть, чесно. Вони мене напугали. На пляжі зі своїм сином відпочиває і пан В'ячеслав. Він також не знав про те, що тут можуть бути шкідливі бактерії. Проте тепер... Значить, не можна ж купатися, як ви думаєте? А зараз ви не боїтеся після цієї? Ну, звісно, вже боїмося. Тоді вже дитина там купатися навіть не буде. Це що, ну? Я не дозволяю йому купатися там. Про те, що деякі водойми можуть бути забруднені, днями повідомив обласний центр контролю та профілактики хвороб. Вони перевірили 11 пляжів Дніпра і на 4 з них знайшли шкідливі бактерії. А саме в озері Курячому, у водоймі біля житломасиву Сонячний і у селищі Шевченко. Натомість у Дніпровській міськраді заявляють, існує лише 3 офіційні пляжі, якими вони опікуються. На 3 міських офіційних пляжах – Монастирський острів, пляж Придніпровський та Сагайдак – показники води у нормі. Проби беруть раз на місяць упродовж літа. Проте фахівці наголошують – купатися там все одно заборонено, бо діє воєнний стан. Не можна скупчуватися в одному місці. Ба більше – на пляжах немає укриттів і рятувальників. Данило Ніколаєнко, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».